Лівша відхилення чи дар? Цим питанням людство переймалось довгі століття. Різні релігії навіть вважали лівшей прибічниками сатани, а ліву руку нечистою. З часом ставлення змінилося, але й досі люди, які роблять все лівою рукою, привертають до себе увагу. Вчені не можуть пояснити феномен народження лівшей. Існує принаймні кілька теорій, проте всі вони суперечливі. Однак є факт, визнаний усіма науковцями. Шульги – творчі і креативні люди. Цього варті лише такі відомі імена – науковці Ісаак Ньютон та Альберт Ейнштейн, Леонардо да Вінчі, політики Наполеон Бонапарт, Білл Клінтон та Барак Обама. До речі, серед американських президентів значна кількість лівшей. Власник корпорації Microsoft Білл Гейтс. А про акторів і годи говорити. Геній німого кіно Чарлі Чаплін – шульга, як і неперевершена Мерлін Монро. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук теж тримає мікрофон лівою рукою. Ми вирішили перевірити теорію творчих лівшей і пройшлися нашою студією. Подивилися, чим займаються шульги на Миколаївському обласному телебаченні. Шукати довго не довелось. Шульги у нас на студії пишуть сюжети, ведуть програми, керують знімальним процесом і паралельно чудово малюють. Звичайно, що лівою рукою. Є навіть родина лівшей. Я лівша, муж у мене лівша. І ребенок теж, можливо, був би лівшою, але бабушка в своє время вкладывала ложку в правую руку, так и так все бы мы втроем были левшами. Аж до 1985 року лівшей переучували, змушуючи писати і малювати правою рукою. Сьогодні психологи стверджують, що цього робити не можна, і ми, шульги, згодні з ними. Как говорят левши, творческие люди. У нас все на роботі творческие люди, но ми особенные. До речі, відзначення Міжнародного дня шульги – це намагання звернути увагу виробників різного устаткування на проблеми лівшей. При роботі на обладнанні для правшей лівши здійснюють невластиві для них рухи, в результаті чого отримують нервовий і м'язовий стрес. На сьогодні лівши становлять 10-17% населення нашої планети, і ця кількість постійно зростає. Зараз лівшей на Землі близько 500 мільйонів. Деякі країни вже почали звертати увагу на ці проблеми, випускаючи зручне обладнання. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.